Територія гуртожитку на вулиці Поштовій в Олександрівському районі Запоріжжя огороджена стрічкою. На місці чергують поліцейські. Саме тут вчора був зафіксований спалах коронавірусу. Інфекцію виявило 13 мешканців. Сьогодні ще вдвох. В сімейному гуртожитку був зафіксований спалах захворювання. При тестуванні підтвердили, що це коронавірус. Спочатку було 11 людей, потім 12, наразі їх вже 15. 15 хворих на одному поверсі проживання. Через спалах коронавірусу в гуртожитку мешканцям заборонили виходити зі своїх помешкань. З вікон люди скаржаться журналістам, що їм нічого не пояснюють. Нам ніхто нічого поки не говорить. Мене вже протестували. В нас на третьому поверсі все добре. Ми з п'ятим не контактували. Вчора в районній адміністрації обіцяли забезпечити жителів гуртожитку контактами служб доставки, котрі зможуть безкоштовно привозити сюди продукти харчування та питну воду. Зараз роздамо їм телефони доставки продуктів безкоштовної води. Якщо будуть питання виникати, в них будуть усі телефони. І це зробили. Втім, суми на запропоновані продукти у службі доставки вище, аніж у магазинах, жаліються жителі. І обіцяна безкоштовна доставка є, але лише при замовленні на суму від 300 гривень. Ціни там скажені. Тож службою доставки користуються тут не всі. Продукти харчування здебільшого отримують через знайомих та родичів. Я з новин почув про доставку, а насправді кожен сам за себе. Нам нічого не кажуть. Ми взагалі без виходу. Ані сміття викинути, ані купити поїсти дуже складно. Поки ж люди змушені не виходити зі своїх помешкань, всередині будівлі спеціальні служби проводять дезінфекцію. Повністю все приміщення, так? Повністю є купас. Будемо продавати. А, там, де заражені? Один повер. Нагадаємо, першою з мешканців гуртожитку захворіла жінка. Її шпиталізували до обласної інфекційної лікарні. А усім, хто мешкав з хворою на одному поверсі, зробили ПЛР-тести, які вчора виявили ще 12 хворих. Ніхто з них не мав жодних симптомів. 9 інфікованих ушпиталили до 7-ї міської лікарні. 6, в яких з'явились симптоми, в обласну інфекційну. Всього ж у гуртожитку мешкають майже 200 людей. Їх продовжують перевіряти на наявність коронавірусу. Сьогодні протестували більше сотні жителів. На сьогоднішній день з тестів, які 112 були зроблені. Сьогоднішній день з тестів 112 були зроблені. Один показав позитивний результат. Це з 5-го поверху, де вчора були 13 захворілих. Сьогодні продовжуємо. Люди приходили вчора ввечері, всіх пускали. Вони чекали тестів. Коли всіх протестуємо, подивимося на результати. І на комісії будемо приймати якесь рішення. Або це 14-денний карантин, повністю будуть заблоковані. Або ж підпишемо документи про самоізоляцію. І жителі будуть самі виконувати самоізоляцію. Це вирішимо тільки тоді, коли всіх протестуємо. Тестування на коронавірус у гуртожитку мають завершити сьогодні, повідомляють в міськраді. Всього ж у Запорізькій області станом на сьогодні зафіксовано 182 випадки захворювання на коронавірус. Юлія Сенак, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.